Є знижки представляють вересневі знижки на Лахчіаля. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. То чим ми зараз всі в Києві і навколо дихаємо? Станом на даний час ми дійсно фіксуємо значне перевищення індексу забруднення якості атмосферного повітря. Це пов'язано з наявністю в повітрі твердих зважених часток, тобто пилу. Причиною такого забруднення є пожежі на території Київської області. Основний масив пожеж припадає на Вишгородський район, тобто там горять ліс на території 172 гектарів. Станом на зараз вже локалізовано велика кількість осередку пожежі, залишок складає біля 2 гектарів. Тобто ми маємо надію, що найближчим часом відповідні служби подолають ці виклики і шляхом змішування повітря природнім шляхом ми можемо найближчим часом дихати вже чистим повітрям. Таке забруднення спостерігається нами з першої доби, з першої години ночі поточної доби. На жаль, через низьку швидкість вітру очищення повітря швидко не відбувається. Маємо надію, що додаткових пожеж не буде, і найближчим часом ми зможемо вже вільно пересуватись містом і дихати чистим повітрям. А найближчим часом це коли? Які прогнози? На жаль, конкретних прогнозів ми дати не можемо, оскільки станом на зараз ще триває ліквідація наслідків пожеж. Ми маємо велику надію, що нових пожеж не буде, і ми прогнозуємо певне збільшення швидкості вітру, що прямо впливає на швидкість очищення повітря в столиці і не тільки в столиці. Тому як тільки відповідні служби подолають наслідки пожеж, повітря буде поступово очищуватись. Ми здійснюємо. Добре, пане Володимире, ще такий момент. На неофіційних сайтах, які фіксують забруднення і якість повітря, було написано, я вже сьогодні зранку власними очима бачив, що погіршення повітря в 12 разів від норми. Ви можете це підтвердити? Наскільки погіршилася якість повітря? Бо зрозуміло, що всі вікна треба зачиняти і максимально постаратися уникати відкритого простору найближчим часом. Але наскільки ця якість повітря критично погана? Дивіться, станом на зараз дійсно є дуже велике забруднення. Як я казав, воно пов'язано з пилом. Сказати кратність перевищення норми не можемо, оскільки пил не диференціюється з точки зору якихось норм концентрацій. Однак ми і візуально можемо спостерігати, і також можемо спостерігати за рахунок органів дихання, дійсно погіршення якості атмосферного повітря. Тому підтвердити ми не можемо такі дані. Однак, дійсно, погіршення є значним забрудненням. Дякую, пане Володимире, за роз'яснення. Ну що ж, будемо старатися берегтися, максимально уникати відкритого повітря, не провітрювати приміщення і не виходити на відкриті простори, якщо це можливо. Володимир Дундар, заступник директора Департаменту захисту довкілля і адаптації до змін клімату Київської міської держадміністрації.